Креативний подкаст. Власне, що сталося на вихідних? Ну, по-перше, на вихідних... Ти кажеш, що мені вже страшно. По-перше, на вихідних ми відзначали професійне свято рятувальників, і тому, Володимир, приєднуємося до всіх вітань, які прозвучали і від керівництва держави, і на різних телеканалах були сюжети, різноманітні історії. І ми прекрасно розуміємо, що насправді рятувальники, як і наші воїни, в першу чергу ризикують своїм життям зараз під час війни, при тому, що воїни мають зброю, наприклад, аби захиститися, а рятувальники зброї не мають. Так, це був День рятівника України. Ми вирішили створити таку подію разом з благодійним фондом Ukrainian Firefighter Foundation під егідою ДСНС України. Наше головне управління створило подію, яка була створена для того, щоб згадати наших полеглих колег, які, на жаль, загинули, віддали своє життя за українців, за нашу країну, тому що ворог підступний, бомбить наші міста, і трапляється так, що рятувальники теж гинуть. Тому перше це було згадати наших побратимів, які загинули, а потім звернути увагу на те, що українські рятувальники, вони дуже сильні, вони витривалі, вони завжди готові прийти на допомогу українцям і відсвяткувати, якщо це можна так назвати, наше професійне свято. Відзначити. Відзначити, так. І, власне, Володимир взяв на себе таку амбітну місію пробігти за... Якщо я зараз можу плутати, але, здається, ну, все правильно, я зрозумів саму ідею і саме завдання. За 12 годин ви, Володимир, мали пробігти 100 кілометрів столицею в повному екіпіруванні рятувальника. Тобто це був комбінезон, шолом, чоботи, пояс, що ще? Так, я хотів би уточнити, 100 кілометрів столицею, ти сказав. Так, 100 кілометрів столичними тобто це, вулицями. Ну, а, вулиця мається на увазі. Так. Це та, був маршрут побудований. Так, в нас амбіція була 100 кілометрів в повному бойовому спорядженні пожежного. Але виникли певні нюанси, це температура повітря, можливо, там не зовсім підібране взуття. Ми вирішили, щоб зберегти моє здоров'я, встановити все ж таки рекорд, зупинитися на 50 кілометрах і зробити висновки, продовжувати далі працювати. Саме головне – здоров'я. Нікому не рекомендую таке робити, тому що це дуже, дуже тяжко. До цього треба бути морально готовим і, наприклад, готовим навіть зупинитися. Тому що це відповідально, це дуже тяжко. Є дорослі рішення, коли ти, щоб не нашкодити собі і іншим, ти робиш зупинку, але ти на цьому не зупиняєшся. Ти продовжуєш далі працювати. Тому що, наприклад, я готовий був би після цього і їхати працювати на виклик. Так. Ого, навіть так. Так. Це адреналін уже. Це не адреналін, це холодний розум. Ти робиш роботу і треба бути готовим далі працювати, навіть над можливостями, щоб допомагати нашим людям. Але разом з тим, я просто хочу уточнити, як, власне, ну, весь перебіг подій. Тобто, зранку почався цей забіг і на 50-му кілометрі, власне, був зафіксований рекорд України, але потім Володимир пробіг ще 12, майже 13 кілометрів. На позначці 62 кілометри 700 метрів, власне, було прийнято рішення, скажімо так, зупинити забіг. І от серед факторів це погода, це, власне, спекотний день для середини вересня, дуже спекотний. І неправильно підібране взуття, правильно я розумію? Перший фактор був – це тривога. Тривога мається на увазі? Ми малися стартувати раніше. Ага. Тривога, ми вирішили після закінчення тривоги
А повітряна тривога мається на увазі? Повітряна тривога, так. І трішки пізніше стартувати, тому що під час тривоги люди повинні бути, які допомагали з цим заходом в безпеці, бути в сховищах. І дати їм час, щоб вони приїхали, і ми змогли це продовжити. Тому перший варіант, перший факт був це, що була тривога, трішки пізніше почали, потім піднялася температура повітря. Ну і ми ще трошки перебрали з обладнанням, трішки більше взяли на себе, чим ми, скажімо так, заявляли. Скільки було обладнання і екіпірування на вас додатково? 25 кілограмів. 25 кілограмів? Так. Тобто от ще плюс 25 кілограмів до власної ваги, і все це треба було нести безперервно, ну, на бігу, умовно. Перерви були, і так як ці фактори всі зійшлися, піднялася температура повітря, у мене почав скакати серцевий ритм. І прийшлося коригувати, а навіть дуже часто переходити на крок, тому що з таким серцевим ритмом я б довго не пробіг. Тому ці всі нюанси повпливали на теж на наше рішення, що ми зупиняємося на тій цифрі, на якій зупинилися. Але ми не зламалися, просто зберегли здоров'я. Однозначно, і так ніхто не вважає, я в цілому вважаю, що пробігти 62,7 – це півтора марафона, по факту. Ну, от є марафон же, марафонська дистанція 42,300, там здається. Ви пробігли 62,7, тобто ще до марафонської дистанції ще половину. Це просто подвиг, плюс все це зробили в спорядженні пожежному, рятувальному. От я хотів запитати про спорядження. Чи можна перелічити, що саме було на вас? Бойовий одяг – це штани і куртка, ми називаємо його бойовкою, пожежні ботинки, потім каска, пояс з сокирою, апарат на стисненому по повітрі з повітрям закачаним, тобто він був повний, ну і маска, щоб був комплект. Приблизно скільки кілограм це все? Ну, це все важило 25 кілограм. 25 кілограм? Ми просто трошки пізніше, ми чуть-чуть зняли, ну, ми заявили 20 кілограм, ми чуть-чуть зняли, щоб, ну, було легше, і ми не виходили, всю дистанцію я пробіг 23, там, 500 приблизно, чи 23-300. Все одно це серйозно. Я до того, що, ну, от зафіксований рекорд України на позначці 50 кілометрів, а ви, Володимир, цікавились світовим таким подібним рекордом? Чи взагалі в світі хтось ставив такі рекорди і такі виклики перед собою ставив? Такі виклики ставлять, якщо мені не пам'ять дозволяється згадати, то є навіть 100 миль, але я не пам'ятаю точно, скільки вага і що було на ногах. Більшість всього, що там були або облегшені взуття, або кросівки. Ну, 100 миль – це трошки більше, ніж 100 кілометрів, тому більше, що, ну, сухопутна миля – це там 1,6 кілометра, здається. Так. Ну, і ваша вага скільки? Моя власна? Ага. Десь 82 кілограми. Тобто 82 плюс 25 – це у вас спорядження було, ну, тобто разом… 105 за 100 кілограм. Так. Ну, да, там перевищує 100 кілограмів, от 105. Якщо брати от 23 десь з половиною і там 82 вагу, ну, да, от якраз 105 і виходить. Що найбільш найважчим було під час оцих 60 чи на кілометрів? Найважче прийняти рішення, що ми зупиняємося на 50 кілограмах. У 50 кілометрах. Але потім ви все одно пробігли ще 12,7. Там я міг продовжувати ще бігти навіть всі останні 50 кілометрів, але ми пішли поза наш ліміт часу 12 годин. Ага. Ви хотіли два рекорди встановити одночасно? Не два рекорди, я просто хотів, можливо, закінчити тих 100 кілометрів, але... Ну, але вже закінчилися б вони вночі. Так, да, вночі, в комендантську годину, чи в 12 годині, там, до 12 ми б це зробили. Ну, і потім були проблеми.
Ну, проблем не було би, але навіщо перескакувати через голову, ризикувати? Ну, нас, ми серйозні люди, в нас в країні війна, тому нам треба бути правильні, робити рішення, і повторюся, з холодною головою, і все якби робити разом. У нас одна мета – перемога. Я от, знаєте, хотів запитати, от в мене, я розумію, що це абсолютно там, ну, не ті цифри і не ті здобутки, але одна моя хороша знайома там пробігла півмарафон в одному з європейських міст і сказала, що дуже незадоволена результатом, тому що вона не змогла, скажімо, фізична підготовка її була дуже хороша, вона готувалася до цього регулярно, але вона не змогла до цього підготуватися морально, і їй заважали її думки. Хоча є ж така теорія, що ніби як біг, він звільняє голову від всякого різного зайвого. Як вам вдається от на цьому забігу, на минулорічному забігу, коли ви бігли 850 кілометрів з Києва до Варшави, в день пробігаючи по 50-60 кілометрів, як вдається от голову звільнити? Тому що я ж розумію, що мозок – це така підступна, такий у нас підступний орган, який постійно втручається в найнепотрібніші моменти. Він починає тобі казати: так, в тебе там десь болить, в тебе ти втомився, ти там те-то, зупиняйся, досить, мені не вистачає повітря. Ну, от якась така історія. Як ви з цим боретесь? Є якісь конкретні прийоми, як от під час бігу і таких величезних дистанцій відключати мозок? В минулому році мені було з цим, ну, легше, навіть без проблем. Тому що там була ціль розкладена по шматочкам на кожні 14 днів. І я по відчуттям знав, що там я сьогодні можу більше зробити. Тобто було коригування. Таке. Я знав, що я певну частину можу бігти сам. Мені, коли я сам, мені проще. Тобто я відключаю мозок, мене дуже питають, про що ти думаєш? Я можу відключити, нічого не думати. Просто дивитися на картинку попереду і працювати. Мозок відключається, всьому організму краще. Тобто, ну, мозок все багато енергії спалює. Так, так, от я ж теж спалює. Про те, що... В неділю, коли я біг, дуже багато факторів, які не дуже так впливали, у мене мозок постійно працював. Тобто це починаючи від переживань з тривоги, а потім була повишена вологість, потім підняття серцевого ритму. І ось такі факти всі не давали мені працювати. Ну і було задіяно багато людей, дуже хороших багато людей, які я переживав підставити. Ну, ось це все працювало, можливо, десь вплинуло. Але те, що ми зробили, це дійсно круто. Це для мене якби планка піднята трошки вище. Однозначно піднята планка. Ви вже рекордсмен України. А попереду яку ви планку тепер ставите? Попереду є ще пробігти за короткий термін 1000 кілометрів. За короткий це за який? Ну, я не знаю, там днів за 16, за 15, можливо, ще менше. Ви наш український Форест Гамп. Знаєте, знаєте цього кіношного персонажа, так? Який постійно бігає. Це улюблений фільм бігунів. Він може для звичайних людей. Не тільки бігунів, він ще й пінг-понг вміє грати. Він трошки може кумедний, але це дуже крутий фільм. Його всі бігуни полюбляють. Скажімо так, десь, можливо, закрадається думка перебігати Фореста Гампа. Це всього-навсього треба там 3 роки, 6 місяців, скільки днів. Постійно бігти?
Треба просто знайти, хто це профінансує, а бігати можна. А бігати можна постійно. Я правильно розумію, що фінансування це от, там, вода, там, ще якісь речі. Так, вода, щось поїсти, так. Іноді міняти кросівки, тому що... Ми на радіо можемо скинутися, це не проблема. Кожних 700 кілометрів, ну, плюс-мінус, ага. ти зношуєш кросівки. Ну от, ти так. Уявляєш собі, скільки треба пар? У вас який розмір? 45-й. Так, по-перше. Я відпав. Все, ти відпав, так. А, і плюс це ще непрості кросівки, знаєш, які за 200 гривень не купиш в Аврорі. А, розумієш, це треба якісь серйозні кросівки. Як мінімум треба пару з 10. Я тільки що дізнався, що є у нас магазин Аврора просто. А, да? Ну, там теж дуже багато цікавого. А, Володимире, ну насправді я в мене ще да, будь ласка, будь ласка. Якщо можна, от з приводу відключення мозку, мені це не вдається зробити. Тобто, як ви це робите? Ну, коли відключаєте мозок? Якось наказуєте собі? Да. Ні. Я іноді я зараз поясню, це не жарт, іноді хочеш заснути і прокручуєш постійно події, які трапилися з тобою, там теж якісь переживання і так далі. Я, власне, вже іноді потерпаю від цього, що так, треба якось вимикати і заснути. А як, от, не знаю, якісь поради, може? Ви бігаєте? Я не бігаю, в мене з цим не склалося, в принципі, коротше кажучи, не склалося. Ну, треба ще з дитинства. Улюблене заняття, якесь хобі, яке може вас відволікти від ваших думок. Пінг-понг, Форрест Гамп. Ну, ось пінг-понг, подивіться Форрест Гамп і потім бігайте спати. Словом, тако, граєш пару годин в пінг-понг, потім дивишся Форрест Гампа і так кожен день. Ага. От, і тоді будеш спати, як вбитий. Спеціальних навичок немає ніяких. Та, вони в кожного свої, просто ну, це така філософія більше всього. Про неї можна говорити, в кожного своє. Угу. Я, ну, коли біжу, навіть є час, який там, через певний час ти все відключаєшся, відпочиваєш, тебе м'язи розслаблені, мозок відпочиває, відключається, ти просто дивишся на природу. Ти спокійний. Тобто ви навіть не фіксуєте в цей час, коли біжите якісь там, ну, наприклад, там впало в око, нова архітектурна будівля. Ви це все не фіксуєте? Воно все записується на жорсткий диск, але ти не фіксуєш на ньому свою увагу. Угу. Ще один цікавий момент. А як після таких от забігів, реально дуже виснажливих, як ви реабілітовуєтеся? Як відпочиваєте? Бо мені здавалося, що ну, після такого забігу Володимир Сковородка, забіг був в неділю, сьогодні у нас вівторок. Тобто я так собі думаю, ну в понеділок точно Володимир Сковородка відключить телефон, всіх, так би мовити, пошле і буде спати просто весь день після такого. Як в реальності відбувається? Я відпочивав вчора, але телефон не вимикав. І треба було до друзів вийти, поспілкуватися, і треба було вийти в магазин, і треба було просто походити, щоб було легше організму. А сьогодні я вже на службі. Угу. Розкажу секрет. За освітою я фізичний реабілітолог. Ага, то ви знаєте, як себе привести до тями після такого. Так. А до речі, я знаю, що є спортсмени, різноманітні атлети, і важкоатлети, і легкоатлети, які після тренувань приймають ванну з льодом. Вони туди лягають, і там якби відбувається відновлення організму. Ну, звичайно, вони до цього призвичаєні, тобто для них це не є якимось стресом серйозним, і таким чином вони підтримують себе в формі і не дають організму там зовсім розхитатися після надважких навантажень. Ви таке не практикували? Тоді я протилежний спортсмен до них. Я приймаю гарячу ванну. А, от так. Хтось ванну з льодом, а Володимир Сковородка приймає гарячу ванну, а краще взагалі баню. Ні, баня велике навантаження буде на серцево-судинну систему. Он як. Цікаво, так, цікаво. Будемо ставити на цьому крапку. Нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні був Володимир Сковородка, провідний фахівець відділу організації реагування та готовності підрозділів управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в Києві. Ультрамарафонець, рекордсмен України. І, власне, тепер, можна сказати, великий друг Київ Монінг Шоу. Тетівний подкаст.